На цьому млині Омелян Кіндзерський з 1991-го пропрацював 8 років. Як я пішов на пенсію, і не попросив старший мельник тут, каби я йому поміг дещо. І так я трошки йому помогав, і він мені предложив, щоб я працював. Я порадивши жінку, вона каже, та йди там поробиш, надоїш та й лишиш. Ну, і так я 8 років працював в тому млині. Історія млина, за його словами, розпочалася в 20-х роках 20-го століття. Його заклав місцевий житель Михайло Скоробагач. Він такий був любитель техніки. Кількось там моргів, мов, продав і поїхав до Канади. Пару років він там був, заробив щось там грошей. І повернувши додому, хотів дітям, як би сказати, ну, добре зробити млин, щоб діти жили його. І цей млин будував. У Львові була гуртовня, він звідти приїжджав, ну, люди приїжджали, будинок цей будували, далі архітектор був, і вальця ще закуповував. І він пару років цей млин клав. Потім вже 17 вересня, як прийшли руски через Бруч в Босире, перше село Босире прийшли, бо то Польща була. І він, як я об'являю, ще як куркуль, але його не вивезли ніде, тому що ще 4 чоловіки йому наостанку допомагали будувати, бо йому не стало грошей. І він потім вже його лишили, і він став мельником, за Союзу він став мельником. І так мельником робив до грубової дошки. Тепер млин у Босирах не працює, але частина обладнання та сама конструкція збережені. За словами Омеляна Кіндзерського, млин був особливий тим, що молов кукурудзу з качанів. Дуже вигідно, бо качан кидає ще, а так корова там з'їдає потрошки то. Так було, що я цілий день молов, цілісінький день. Фіра за фіру стояли в очереді і мололося. За жорна у босирському млині слугували 2 камені, говорить чоловік. Спідній камінь мертвий, а верхній камінь на шпильці підносячи нижчий і вищий. Як помол має бути грубший чи мілчий. І того в бодню мука віщувалася. Роботу млина забезпечував мотор, каже мельник. Він робив на ропі. Ропа, я не знаю, чи в вигляді солярки, ну називали ропа. А охолоджуючи водою, там є колодязь, був насос, качали в бочку, з бочки самотьоком текло, мотор охолоджувало і витікало потік. Мотор мав великі поршні, про що свідчить прокладка, яку показує Омелян Кіндзерський. За його словами, запускали мотор вручну. Чіпали ще за корбу і крутили. Він пах і завівши. Борошно висипалося в цій частині млина. Приблизно мельник веде, бо перша мука то трошки гарніша, а вже друга то вже така. Того чіпає мішок, відсуває там повну муки, зараз падати буде. Смітє повна, там буде муки. О, і ця мука йде. Вибрав першу муку, ти закриває і йде друга мука. За словами чоловіка, процес роботи млина регулювали механічним годинником. Регулірує ще той годинник механічний того, що можна зерна зробити крупу, а можна так на луску здоймити, і він робить, і то зерно падає вниз, черпаки тягнуть на вальця. Це вальця називалися желізні, а ті дерев'яні. І тут от, як я розказував, йде половину. Всю половину знайшло зерно, значить відсунув, пустив на вальця. Кінчичі, видимо вікні, вся половинка ще кінчить, все ще висуває. І ця половина вже йде на помол. А тут камельник руками мацає, яка мука, яка. Чи притиснути от його колеса, притискали, що, ну, що заржавіло зараз. Борошно зі стінок збивали спеціальним пристроєм. Він б'є потім його, що де залігло зерно, от його мука, щоб вишилося. А це елеватори, які тягнуть зерно на вальця. Всередині конструкції – черпаки. Подивіться, яке тут павутиню повне. Це такі черпаки, які тягнуть. От киво. Що воно вже тепер таке стоїть, бо ніхто ним ще не користує. Барабан, який висівав борошно, знаходиться вище під дахом, каже чоловік. Він був вшитий газом. Така газа, отаке. Чилий обшитий барабан, це в газу. Воно під уклоном. І грубі падають туди всередину, він крутиш помаленьку, і мука, яка дійсно до употреблення, падає туди і йде туди в бодню. А грубий помол йде знов на вальця.
другу половинку. І так круголом, кругом, кругом, так через час, доки не скінчиться молоти. За словами Омеляна Кінзерського, робота мельника була ненормована, але йому подобалася. Від ранку до навіть і до першої години ночі, як я почав молоти, то треба скінчити. Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.